Одним телефонним дзвінком переполохав все місто. У Кропивницькому анонім повідомив про замінування торгово-розважальних центрів. Інформація на лінію 102 надійшла близько 10-ї ранку. Перевіряти, фейк це чи правда, заходилися правоохоронці. Прилеглу до торгово-розважальних центрів територію обгородили попереджувальними стрічками. Весь персонал та покупців з будівлі терміново евакуювали. Вибухівку всередині вибухотехніки та кінологи з собаками шукали більш не 5 годин. Зрештою, підозрілих пристроїв та речовин фахівці не виявили. Нагадаю, хвиля псевдомінувань сколихнула Україну вчора. Про закладену вибухівку невідомі повідомляли у Києві, Черкасах та Одесі. А сьогодні естафету підхопили Львів, Хмельницький, Кривий Ріг, Херсон, Житомир, Полтава, Вінниця та Миколаїв. Такі дзвінки люди вважають спланованою диверсією і вимагають притягнути зловмисників до відповідальності. Очень оперативно ребята справились, быстренько все сообщили, все покинули помещение в течение 5-6 минут. Ну, людям, наверное, немає що делать, поэтому вони просто балуються. Если мы пришли на работу, мы должны работать. У нас свои клиенты, и каждый клиент ждет свой заказ, а мы просто гуляем на улице и ждем, пока собака проверит полностью все, чи есть там мина, чи немає.